We'll be right back.
Батьки дорогі, благословляю вас на довгі літа, на щасливе життя, щоб було діточок багато, щоб радували нас усіх. Іконіці дуже багато років, багатьох вона благословляла. А святий Миколай, Миколай Чудотворець, нехай вас береже. Господи, благослови Марину і Миколая на добрі, довгі літа сімейного життя. Амінь! Покланяйтесь батькам своїм. Мариночко, донечко! Союз любові і взаємної поваги. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, прошу відповісти, чи щире ваше бажання поєднати серця і долі? Прошу відповісти вас, Марино. Так. Микола. Так. Беру тебе, Марино, за дружину. Беру тебе, Марино, за дружину. Обіцяю бути тобі. Обіцяю бути тобі. Вірним та надійним. Другом і чоловіком. Другом і чоловіком. Обіцяю піклуватись про тебе. Обіцяю піклуватись про тебе. Не жалкуючи сил своїх. Не жалкуючи сил своїх. Віднині і завжди. Віднині і завжди. Прошу вас, Марино, повторювати за мною. Я Марина. Я Марина. Беру тебе, Микола, за чоловіка. Обіцяю бути тобі. Обіцяю. Вірною та надійною. Подругою і дружиною. Голосніше! Обіцяю піклуватись про тебе. Обіцяю піклуватись про тебе! Ура! Не жалкуючи сил своїх. Не жалкуючи сил своїх! Віднині і завжди. Віднині і завжди. Прийміть весільні обручки. Символ вашої сімейної вірності та єдності. Обручіться ними. Обручку кохання. Обранці обручечку. Свій сімейний союз. Прошу на вечерю на почесне місце.
Я прошу шановних свідків підійти і підписами скріпити акт про народження нової сім'ї. Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян Кужильного Миколи Олексійовича та Козлової Марини Петрівни на спільне подружнє життя. Шановні Марино, Микола, ми вас вітаємо. Ваш шлюб зареєстровано. Віднині ви подружжя і засновники нової сім'ї, сім'ї Кужильних. Ми сердечно вітаємо вас з днем народження вашої сім'ї. Бажаємо вам долі щасливої і життя багатого. І як повелось в народі, випийте на щастя, на долю свої перші весільні келихи. Ну, тепер прошу вас, привітайте до одного, як подружжя. Гірко молодятам! І нехай усе ваше подружнє життя буде таким же солодким, як весільні поцілунки. Шановні молодята, в цей щасливий і радісний для вас день з вами прийшли ваші близькі, рідні, друзі. І серед них, звичайно, найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Я хочу, щоб батьки підійшли і першими вас привітали. Будь ласка, привітайте молоду сім'ю. Bye.
наші діти. Твоє ж менше. Ти прекрасний, самий світлий ваш дім в житті. Тому що ви молоді, ваші тому, що дають вам щастя, любов. Тому що вони создають своє гніздо, а в цьому гнізді завжди появляється то саме маленьке, яке коли-то було ти. Моя прекрасна, чарівна дочка. Я обожаю тебе, люблю. Я не менше буду любити твоєго возлюбленого, тепер уже супруга. Я желаю вам от всего сердца, от сердца мамы, от сердца той, которая всегда тебя любила, любила, потом уже наказывала, но этим пыталась тебе показать то, что очень важным является в этой жизни. Никогда не сдавайся. Жизнь прекрасная и удивительная. У всех бывают трудности. Так жизнь никогда не проходит. Вот так гладко, как мечта. Вам в вашей жизни надо научиться самому главному. Слушать и слышать друг друга. Дать высказаться одному, второму услышать и между собой принять то решение, которое будет вас только соединять, будет крепче делать вас. Вы будете любили. И, конечно, в своих словах поздравления вам счастья, любви. Но какая мама не хочет обратиться, взять. Ой, я тебя знаю давно. Береги ее, люби ее. Она прекрасна. Понимаешь, ты нашел то, чем ты можешь пройти по жизни любимым и счастливым. По-настоящему. Счастье, любовь вам, все самое-самое земное. Все, что есть, что дарит нам Бог, это земля. Я целую тёщу. Что любви все плоскости покорны. И от любви до нее навести один шаг. И это шаг налево. И любовь — это прекрасный цветок, но растет он на краю пропасти. Очень хочется сорвать его, но это опасно. И пусть эта опасность греет вас. Ну и, конечно же, это еще что-то сказать, но жена не умеет.
Понимаешь, сынок, если тебе жена бьет в печень, понимаешь, тебе сказала уже много. У любви есть посох. Этот посох – надежда. И мы очень надеемся на вас, а вы можете надеяться. Ну, сначала на моих родителей, в первую очередь. Ну, конечно, какой-то мерой и на нас. Вот я всю жизнь надеюсь на свою жену. Видишь, что-то получается. Я вот всегда думала, почему наши мамы с Лешей на нашей свадьбе плакали. Сегодня я поняла. Просто дети выросли. Просто дети очень быстро выросли. И родители не знают. Я очень хочу пожелать вам, у каждого ведь свое счастье, да? У кого-то счастье деньги, у кого-то путешествие, у кого-то работа, у кого-то, ну, что-нибудь еще нужно функционировать. Коля, у меня счастье, твоя мама. Вот я хочу вам пожелать, чтобы вы себе придумали свое счастье. Огромное и огромное. И никому вы ничего не говорите, потому что оно лично ваше. Только ваше большое мечте. Расцветьте его теми цветами радуги, которые вы захотите. Населите его теми звуками, запахами, друзьями, поездками, всем чем угодно. Самое главное, будьте счастливы. Аплодисменты, друзья!
Think of all the stories that we could have told.